Росіяни та їхні ставленики на Донбасі не допускають місію ОБСЄ та українських правоохоронців до місця загибелі дітей у Горлівці. Про це написала Ірина Геращенко у Фейсбуці. За підсумками переговорів у Мінську. Навіть більше, російський представник заявив, що діти підірвалися на американській міні. Немає поступу і в питанні обміну заручників. За словами Геращенко, росіяни не хочуть забирати своїх, а бойовики вимагають передати їм кілька сотень злочинців, при цьому не надаючи списків українських бранців. А ще маріонетки РФ і далі готуються до псевдовиборів, попри обурення ОБСЄ та України.